вулиці Демократичній у Заводському районі з'явилися нові ялинки. Їх тут висадили зеленбудівці в рамках програми з озеленення міста. Комунальники зазначають, аби зелена красуня прижилася, треба допомогти їй облаштуватися. Ямку треба просто викопати намного більше, ніж якщо ком, к примеру, 70 на 60, значить ямка повинна бути хоча б 90 метрів на 80, щоб вона хорошо села, зі всіх сторон був воздух проходив, м'яка земля була вокруг, обов'язково чорний ґрунт. Полити обов'язково, в зиму прикопати, зимою розкопати і поливати. Ну, обов'язково треба підкормити її буде, от, обробити від шкідників. Така осіння висадка стане завершальним етапом програми озеленення. Її реалізацію розпочали цієї весни. У всіх районах висадили каштани, дуби та клени. Загалом місто поповнилось 500 кущів та 200 дерев. Окрему увагу приділили газонам, які створювали за методом гідропосіву. Такий спосіб працювали по всьому місту в рамках програми боротьби з карантинними рослинами. Це робота на вулиці Шкільній. Фахівці пояснюють, за допомогою спецкомпонентів, які змішуються з насінням трави, місто не лише озеленяється, а й стає безпечним від алергенів. Намного ефективніше, ніж звичайний посів газону, тому що семена змішуються з мульчою, вони, виходить, ложаться на землю, мульча не дає їм при висушуванні розлітатися семена. Лучше наліпають на почву. На даний час виконані всі заявки, знищені всі осередки амброзії, покос ми продовжуємо, саме такі проблемні зони ще будуть покошені, щоб вже і вивезена остаточна вже трава, яка скошена, щоб на 2020 році вже, я думаю, на цих ділянках буде менше амброзії, будемо продовжувати заплановані заходи на 2020 рік. У Зеленбуді кажуть, що роботи з озеленення поволі згортають, адже насуваються справжні холоди. Тож візьмуться до іншої, не менш важливої справи – прибиратимуть місто від осіннього листя. Ілона Скидан, Яна Потоцька, Юлія Демиденко, Микита Дейнега, Володимир Кіт, телеканал Z.